Услід за радіо український парламент зобов'язав віддавати перевагу програмам державною мовою і телеканали. Верховна Рада ухвалила законопроект про квоти на українську мову на телебаченні. Згідно з документом, загальнонаціональні канали мають транслювати 75% україномовного контенту. Усі подробиці парламентського дня знає Ірина Романова. Перш ніж взятися до головної страви сьогоднішнього меню – дискусійного мовного законопроекту, нардепи обговорюють пенсійну реформу, яку презентував минулої п'ятниці у парламенті прем'єр. Люди будуть отримувати пенсії, на жаль, починаючи з 63-65 років і більше, в залежності від того, який у них буде трудовий стаж. Не можна за це категорично голосувати. Дуже важливо осучаснити пенсії. Але треба зробити аудит і порахувати. Ми не знаємо, скільки у нас пенсіонерів і витрати пенсійного фонду. Коаліційні фракції пенсійну тему ігнорують. Зате не оминають увагу реформу медицини. У БПП обіцяють створити робочу групу, яка доопрацює відповідні урядові документи, аби проголосувати їх до кінця сесії. Сьогодні ж першим на порядку денному – освітній законопроект, ініційований дружиною президента Мариною Порошенко. Він закріплює право на отримання освіти за дітьми-інвалідами. Законопроектом пропонується запровадити дистанційну та індивідуальну форму навчання, передбачити, що школи матимуть право створювати інклюзивні та спеціальні класи. 297, три голоси до 300, не вистачило. Нарешті парламентарі беруться за мовний законопроект. Це друге читання. Прийшли підтримати його наші визначні артисти, колеги, які на балконі є. Документ пропонує встановити квоти не менше 75% ефіру державною мовою для загальнонаціональних каналів, не менше половини – для регіональних. У березні під час розгляду документа у першому читанні до нього внесли чимало правок. Деякі профільний комітет підтримав, деякі – ні. Виключити з цього квотування той контент, який виготовлений до 91-го року, тобто передачі і фільми, які виготовлені до 91-го року, щоб ми не мали ситуації, коли «Діамантову руку» Гайдая ми будемо дивитися в українському дубляжі. Всі фільми, виготовлені до 91-го року в Радянському Союзі, ніхто не збирається озвучувати українською. Вони будуть субтитровані українською. Після майже годинного обговорення нардепи нарешті доходять згоди. 269 за. Закон прийнято. У профільному комітеті уточнюють, для телеканалів передбачено перехідний період, щоб наповнити свій ефір українською. Для новин 4 місяці, для фільмів – рік. Фактично півтора року. Це достатній період для того, щоб адаптуватися. І сьогодні ж нардепи запросили для річного звіту генпрокурора. Юрія Луценка чекають у парламенті завтра о півдні. Ірина Романова, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».